Ты самый честный судья. Ми з самообороною Волині, самооборона Ківриць, приїхали в Ківерцівський районний суд у справі судді Ковтуненка, який судив майданівців, який рейдерством забрав жінки з дітьми в хату. Хотіли подивитись на його обличчя, трошечки йому висловити свою думку на рахунок цих всіх подій. Але, на жаль, суд перенесено. Будемо їздити ще. Що навіть? Що справи? Їдемо. Їдем в суд, лей Богдан, вас будуть поспілкувати. Це чому хай не бачить, що вас стримують. Йдемо до мене, я вас запрошую. Ми нам тут зручніше. Я вас запрошую до себе. Чому? Будь ласка, люди хочуть з вами говорити. Людина чекає. Які проблеми? Ми вам хочемо просто сказати, чому ви ще тут. Чому ви оскверняєте суди своєю присутністю? У мене засідання, вибачте, люди. Ми хочемо вам сказати, що ви є символ корупційної прогнитої системи. І ви маєте піти. Дочекайся 70-го засідання в Києві. Давай, і ти теж. Це якось не по-джентльменськи. Запросив. Сказав, що от ми ж точно не гості в карманах ні в кого не заваляли. Треба в кругову як. А немає дії? Немає. Ні, вона. Ви, Іван Іванович, ви хоч від цієї зарплати, маючи совість. Іван Іванович, вислухайте. Іван Іванович, ви платите кожен місяць 10 тисяч гривень. Ви не заслужили цю зарплату. Ви від цієї зарплати хоч учасникам АТО передали хоч що-небудь. Мене не висчитують такі гроші. Які висчитують? Шо? Совісті вас немає. 1,5% військовий збір висчитують. Що я там висчитую? Ви безсовісна людина, я вам скажу. А ці ківрець. Тільки Господь знає, хто з нас. Є хто. У вас нема совісті. Ви, якщо у вас є, покиньте кабінет і підійте, напишіть добровільно. По-хорошому, завтрашнього дня, що вас тут вже не було. Ми тепер до вас заходити будемо кожен тиждень. По-хорошому. І пильне млинів. У вас коли млинові були засідання сюди? Іначе млинові, коли вас засідання питають? Що ви питаєте? Кого ви питаєте? Вас питаємо. А бо вашу, що? Вашу да. Справу розглядає. Ми туди поїдемо, провідаємо. Поїдемо. Да. На другий тиждень по підрухи в Мусорник і на Заброди. І Мусорника там вам поставили. І на Заброди. Нема що панькатися з ним. Ще такого судді світ не бачив. Та тут всі такі самі. Безсовісна людина.